лікарню поступило троє військовослужбовців після отриманих травм на полігоні. Двоє в середній ступені важкості, один в важкому стані. Були проведені оперативні втручання. На ранок двоє хворих в задовільному стані, один в стані середньої важкості. У хворих були уражені найбільше черевна стінка, грудна стінка і в одного поранення плеча з розривом артерії.